Вільний острів вільної України, острів Зміїний, 373 дні тому його визволили від російських окупантів. Торік на острові встановили український державний прапор із написом «Пам'ятай, руський воєнний корабль, острів Зміїний – це Україна». Цим, власне, завершилася військова операція з визволення острова з-під російської окупації, яка тривала близько 2 місяців і складалася з кількох етапів. Участь у деокупації Зміїного брали спецпідрозділи ГУР та Сил спеціальних операцій ЗСУ, групи «Альфа», СБУ, Державної прикордонної служби за підтримки артилеристів, військово-морських та повітряних сил ЗСУ. Тоді ж військові врятували котика, якого залишили на острові росіяни. Кіт став домашнім улюбленцем чільника ГУР Кирила Буданова. Його назвали «Змієм» на честь острова, з якого його врятували. Острів Зміїний був окупованим 126 днів. Нині його відвідав президент Володимир Зеленський, вшанував пам'ять героїв, які віддали своє життя в цій битві. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні ми на Зміїному, на нашому Зміїному, який ніколи не підкорити окупанту, як і всю Україну, бо ми країна сміливих. Сьогодні ми вшанували тут наших українських героїв, усіх воїнів, які билися за цей острів, які звільнили його. І хочеться невеликий клаптик суходолу посеред нашого Чорного моря. Це великий доказ, що Україна поверне собі кожну частину своєї території. Я хочу подякувати саме звідси, з цього місця перемоги, кожному нашому воїну за ці 500 днів. Наші Збройні Сили, наша розвідка, Нацгвардія, наші прикордонники, Служба безпеки України, Національна поліція, наші зв'язківці, наш народ. Я дякую всім, хто б'ється заради України. І хай свобода, якої для України хотіли всі наші герої різних часів, та яку належить вибороти саме зараз, буде шаною усім, хто віддав життя заради України. Ми обов'язково переможемо. Обов'язково. Слава Україні! П'ятсот днів минуло від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Держава-агресор досі не полишає спроб захопити український схід, однак в окупантів не виходить прорвати українську лінію оборони. За даними Генштабу, Москолота активно суне на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Продовж минулої доби наші захисники відбили там 36 атак російських військових. Водночас сили оборони продовжують впевнений наступ на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Завдають вогневого ураження окупанта, займають нові позиції. Ще понад 600 окупантів знайшли свою смерть на українській землі минулої доби. За даними Генерального штабу ЗСУ, за останні 500 днів армія РФ втратила майже 233,5 тисячі своїх військових. Подбали оборонці України і про техніку ворожого війська. 4 танки, 9 бойових броньованих машин окупантів спопилили лише за минулу добу. Не стріляють від учора по мирним українським містам із 16 артилерійських та 3 реактивні системи залпового вогню ворога. Навічно замовкли 2 установки ППО окупантів. В українському ж небі росіяни загубили 14 дронів різного тактичного рівня. Про них подбала наша ППО. Не дорахували росіяни у п'ятницю 16 військових автомобілів і 7 машин спеціальної техніки. Нищать ворога під Бахмутом і беруть полонених. Бійці 3-ї штурмової бригади показали, як визволяють територію нашої України від загарбника. Докладніше про роботу взводу десептиконів 3-ї окремої штурмової бригади. Дивіться далі. Що він там? Вибігайтеся! Повтори. Давай. Обходим справа і зліва. Рація. Єсть, но виключена. Давай. Що ще? Вата, там де не видно. Thank you.
Вас взяла в плен третья окремая штурмовая бригада. И вас никто не будет ни бить, ни калечить, ни резать. Если вы ранены, вам оказывают медицинскую помощь. Все с вами будет хорошо. Кушайте, парни, кушайте. Это нормальные сникерсы. Не, они не отравлены, не бойтесь. Да. Самое хуже могло случиться. Ну, я что, похож на пейчика? Это он не. Просто робіть те, що кажуть, і кажіть правду, поняли? Повірте, воно все провіряє. Ви ще нам упрощаєте роботу, щоб ми не вбивали вас. 26-річного чоловіка госпіталізували внаслідок російського вогню по Кривому Розі на Дніпропетровщині. За даними обласної військової адміністрації, окупанти застосували безпілотник. Ним поцілили по сільськогосподарському підприємству. Сталося відразу дві пожежі. Рятувальники вогонь приборкали, однак знищено кілька складів, понівечені техніка та автівки. Одна людина поранена через ворожі обстріли Херсонщини. За даними голови обласної військової адміністрації, за минулу добу противник здійснив 91 обстріл. Випустили майже 500 снарядів. Окупанти били з авіації. Загарбники поцілили у житлові квартали. Поруйнована також школа та будівлі двох приватних підприємств. Ворожий «Орлан-10» ліквідували сили протиповітряної оборони над Миколаївщиною. Про це повідомили обласні військові адміністрації. Напередодні окупанти цілили з артилерії по Очаківській громаді. За добу вогонь відкривали 4 рази. Постраждалих немає. Також загарбники здійснили обстріл населеного пункту у Куцурубській громаді. Зайнялася суха трава, вогонь швидко загасили. Минулося без постраждалих. Європейське турне напередодні саміту НАТО. Український президент відвідує союзників перед вирішальною зустрічю у Вільнюсі. Володимир Зеленський вже побував у Чехії та Словаччині, а до цього завітав до Болгарії. Повертатиметься в Україну не з порожніми руками, а з новими пакетами військової допомоги і підтримкою членства України в Альянсі. То що пообіцяли українському президентові наші західні союзники, розповість Ольга Ковальчук. Кортеж президента України прибуває до Празького граду. Це перший робочий візит Володимира Зеленського до Чехії. Його зустрічає чеський лідер Петр Павел. Після привітань на камеру – переговори в палаці за зачиненими дверима. У центрі розмови – майбутнє членство України в НАТО та Вільнюський саміт. На ньому союзники повинні сказати своє слово щодо перспективи вступу України. Позиція Чехії чітка й однозначна. Цілком зрозуміло, що вступ України до НАТО в інтересах Чехії. Важливо, щоб Україна розпочала переговори про вступ до Альянсу відразу, як закінчиться війна. Оскільки це послужить національній безпеці, регіональній стабільності та економічному процвітанню. Водночас позиції України посилить той факт, що Рада Україна-НАТО під час саміту проведе перше засідання, де Україна сидітиме поряд з іншими країнами-членкинями НАТО на рівних. Комунікація вийде на цілком новий рівень. На новий рівень виходить і оборонна підтримка від Чехії. Україна отримає ударні вертольоти і 100 тисяч великокаліберних боєприпасів, повідомив глава чеського уряду Петр Фіала. Прага також долучиться до навчання українських пілотів, зокрема на винищувачах F-16. Від Чехії Київ отримає авіаційний симулятор. Це полегшить підготовку українських льотчиків. Які саме гвинтокрили для Збройних сил готує Чехія, не уточнюють. Однак тамтешні медіа натякають, на складах чеської армії перебувають до 30 пташок російського та радянського виробництва. Сьогодні я підтвердив пану президенту, що Чехія дарує Україні штурмові гелікоптери у найближчі місяці та ще 100 тисяч штук великокаліберних снарядів. Повинен сказати, що викликає захоплення те, як мужня Україна захищається від варварського нападу Росії. Я радий, що мужньому захисту і успішній обороні сприяють наші поставки військової допомоги. Президент України дякує Чехії за підтримку. Однак нагадує, для перемоги над московитами потрібна і далекобійна зброя.
зброя. Без далекобійної зброї складно не тільки наступальну місію виконувати, складно, якщо чесно, проводити оборонну операцію. Це дуже складно. Це говорить про те, що ти борониш свою землю і ти не можеш досягти відповідної дистанції, щоб зруйнувати твого ворога. Тобто дистанційна перевага є у ворога. Тому це важливо для, я би так сказав, не тільки для наступальних, а для оборонно-наступальних дій наших військових. Відразу після візиту до Праги Володимир Зеленський вирушив до сусідньої Словаччини. У Братиславі зустрівся з президенткою України Зузаною Чапутовою. Як і її чеський колега, вона підтримала вступ України до НАТО. Каже, від саміту у Вільнюсі очікує конкретних рішень, зокрема поглиблення співпраці між Києвом та Альянсом. Україна повинна мати перспективу в Альянсі. Не Росії вирішувати, хто буде в Альянсі, а хто ні. Це має бути рішення самої суверенної держави. Від саміту ми очікуємо конкретних кроків. Це поглиблення практичної співпраці, політичної співпраці, як от створення Ради НАТО. То Україна, коли Україна ухвалить рішення, що вона зможе вступити до блоку після закінчення війни, виконуючи всі зобов'язання, вона обов'язково стане членом Альянсу. Вельми конкретні кроки. Утім, не заявами єдиними. Без військових гостинців Словаччина Україну також не залишила. Братислава передасть Києву 16 самохідних гаубиць Зузана-2. Ці установки вже допомагають українським захисникам трощити окупантів на фронті. А незабаром держави розпочнуть спільне виробництво боєприпасів та артилерійських установок. Окрім цього, Словаччина допоможе розмінувати українські території. Я вдячний за оборонну підтримку. За всі ці місяці такої великої підтримки і, зокрема, підтримки зараз напередодні підписано контракт про виробництво 16 самохідних гаубиць «Зузана-2». Звичайно, ми працюємо заради і інших спільних виробництв, виробництва снарядів, виробництва гармат, тобто кроки вперед і все більше безпеки і більше робочих місць. Це дуже важливо. На цьому турне українського президента не завершилося. Наступна зупинка – Туреччина. Там Володимир Зеленський зустрінеться з Реджепом Ердоганом. З ним також говоритиме про перспективи вступу України в НАТО. А ще про допомогу Анкари в обміні полоненими і продовженні зернової угоди. Термін дії ініціативи завершується 17 липня. Європейський Союз, Сполучені Штати та ООН виступають за її пролонгацію, тоді як Росія традиційно намагається зірвати домовленість. Ольга Ковальчук, 5 канал.